вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Ну і, власне, тема, як завжди, актуальна, особливо в останній місяць-півтори, це ситуація зі здоров'ям населення на Закарпатті і в Україні загалом ситуація з коронавірусом. Гість програми сьогодні Юрій Переста, доктор медичних наук, професор. Доброго дня, пане Юрію. Добрий день, пані Вікторія. Дякую за те, що прийняли наше запрошення, попри такий напружений графік роботи. Розкажіть, будь ласка, як медик, як фахівець, що коїться в Україні зараз? Ну, питання, звичайно, перше – коронавірус. Коронавірус усіх на устах, всі, все, життя припинилось, лише коронавірус. Пані Вікторія, це дуже складне питання. Я хочу такий невеликий екскурс зробити сьогодні, що робиться в світі, потім в Україні і що в Закарпатті. Ну, для всіх відомо, що сьогодні, згідно статистики, близько 3,5 мільйонів людей на планеті хворіє коронавірусною інфекцією. Якщо говорити про Україну, це вже близько 10 тисяч наших громадян хворіє коронавірусною інфекцією, з них 250 вже померло. Закарпаття. На сьогоднішній день більше 400 захворіло і 9 маємо смертей. І кожен четвертий медик. На жаль, ми повинні сказати, що у нас вже є смерть лікаря, який помер, будучи на передньому рубежі оборони. Можемо так сьогодні сказати, оборони проти коронавірусної інфекції. Чому я це говорю? Ви знаєте, по-різному можна відноситися до президента Сполучених Штатів Америки. Він робить різні заяви такі, потім їх спростовує, потім пише в Фейсбук. Але він сказав дуже цікаву і важливу для мене річ, що весь світ вступив сьогодні в першу світову коронавірусну війну. І це надзвичайно серйозно, тому що на війні, як на війні. Це з одного боку. З другого боку, є і позитивна сьогодні інформація, що близько 1 мільйона з цих 3,5 мільйонів, які захворіли коронавірусною інфекцією, вони сьогодні вже вилікувалися і вони сьогодні є здоровими відносно коронавірусної інфекції. Якщо говорити сьогодні про Україну, то ми повинні пам'ятати, що є групи людей, групи пацієнтів, які знаходяться у зоні ризику. Це і цукровий діабет, це онкологічні захворювання, це системні захворювання, гематологічні пацієнти і багато інших людей, які в першу чергу можуть сьогодні захворіти. Ну і статистика. Приблизно 70% від тих, що померли в Україні, це з 250 чоловік, приблизно ми маємо 180 чоловік, які померли після 50 років. Оця група ризику після 50-60 років – це надзвичайно цифри, які повинні нас сьогодні турбувати. Ця категорія людей має бути в першу чергу доглянута сімейними лікарями, звернути увагу місцевій владі, тому що це є та категорія, яка, на жаль, згідно статистики, сьогодні померла. Ну і діти. Ви знаєте, я ніколи не думав, що цей вірус буде вражати дітей. Нам про це говорили, що вірус, коронавірус не вражає дітей. Ми маємо вже сьогодні 8 дітей на Закарпатті, ми маємо сьогодні дітей в Україні, які вже хворіють коронавірусною інфекцією. Це є проблема. Це є та проблема, яка потребує навіть пристальної уваги як медиків, так і місцевої влади, і особливо тих, хто переймається сьогодні питанням організації допомоги, і фактично це є державна проблема. Пані Вікторія, якщо сьогодні говорити про коронавірусну інфекцію, то можна назвати три складові частини. Це є профілактика, це є діагностика і це є лікування, про які ми повинні сьогодні говорити нашим краянам. Я вражений, що сьогодні не доноситься вся інформація до наших людей, як на Україні, так і в Закарпатті. Не доноситься те, що як треба правильно себе вести, правильно харчуватися, правильні противоепідемічні. Це все віддано на відкуп сімейних лікарів. Але вони бідні сьогодні не встигають. Вони сьогодні не встигають, тому що у них поток пацієнтів і фізично люди дуже змучені. І психологічно, і фізично. Тому дуже гарно дякую, що ви мене запросили. І я вважаю, що засобом масової інформації, і інтернет, і телебачення, сьогодні треба більше висвітлювати різні позиції, різні погляди на дану проблему. Ну, це на мій погляд. І наступне питання, що, яке на сьогодні дуже серйозне, що якщо ми говоримо про коронавірусну інфекцію, поки ми не знаємо, як правильно лікувати, вона відноситься до категорії особливо небезпечних інфекцій. Якщо вона відноситься до категорії особливо небезпечних інфекцій, то її мають лікувати ті фахівці, які мають право це робити, і ті заклади, які би мали це робити. В першу чергу, це лікарі-інфекціоністи,
це лікарі інтенсивної терапії, які мають підготовку по ній, і, безперечно, це заклади, які акредитовані. На Закарпатті які заклади мають право здійснювати діагностику, лікування? Я знаю, що ви працюєте лікарем-хірургом в медичному центрі Діамет, так, пане Юрію? І, ну, власне, я думаю, що і у ваш центр звертаються багато пацієнтів з різними супутніми захворюваннями. До чого веду? Інші хвороби нікуди не зникли, так? Зараз вся увага акцентована на коронавірус. Загалом ситуація з медициною на Закарпатті, так, як лікар, фахівець, який багато років працює в цій сфері. Це складне питання, пані Вікторія. Ми можемо присвятити цьому отдільну бесіду про рівень медицини Закарпаття, нові технології, можливості організації. Ви знаєте, на прошлому тижні у нас пройшла перша відеоконференція, де ми запросили самих провідних лікарів, організаторів, фахівців по напрямках, діагностів, сімейних лікарів. Ми запросили на також представників педіатричної служби. Ми запросили голову постійної комісії з охорони Романа Івановича Шніцера, який є надзвичайно досвідченим фахівцем. І наші краяни, і не тільки краяни, можуть почути позицію, яка сьогодні є провідною. Що стосується медичного центру Діамет, де я працюю сьогодні, то ми надаємо допомогу всім пацієнтам, але ми її правильно надаємо. Я не буду зупинятися на моментах профілактики, організації. Ви це бачили, ви робили репортажі, сюжети, ви побачили, як має бути правильно. Комбінезони, маски, щитки, очки, обробка спеціальна, обробка пацієнтів. Ми кожному пацієнту даруємо маску, який прийшов чи не прийшов. Якщо він прийшов свою, ми даємо нову маску йому. Тому що доказано, що не більше 2 годин ця маска спасає. Після 2 годин її треба міняти або і спеціально проходити обробку. Про це треба говорити нашим громадянам, тому що вони думають, що купили один раз маску, вона може бути місяць, 2-3. Ні. 2 години, і то вона має бути 4-5-6 шарів, і там є вимоги певні. Тобто це дуже серйозне питання або різні вимоги, які сьогодні ставляться. На сьогоднішній день ви дуже вірно підмітили, життя не закінчилося з коронавірусною інфекцією, тому що поступають хворі із больовим синдромом, поступають хворі з острим холециститом, з підозрою на інфаркт, з підозрою на інсульт, з підозрою на онкологічні захворювання, які потребують спеціалізованої допомоги. Є пацієнти, які поступають з ургентною патологією, гострий калькульозний холецистит, гострий апендицит, позаматкова вагітність. А що з ними робити? Їм треба надавати допомогу. Але тоді треба надавати допомогу правильно. Що стосується Закарпаття, то наказами визначено, що це є обласна клінічна інфекційна лікарня. Повірте мені, ті лікарі, які працюють, це не тільки лікарі, це і медичні сестри, і молодші медичні сестри, які, ну, такі, знаєте, є російське слово «подвіжнічий труд». Да? Це є подвиг тих людей, які йдуть до цих пацієнтів, які їх лікують, і поки що вони за це не отримали ніякі доплати, які би мали бути, по моїй інформації. Ну, ми чекаємо ці доплати для них. Да? Друге питання – це центр легеневих хвороб, де прекрасний є директор цього центру Василь Васильович Скрип, професіонал, його команда вже готова до цього. Вона готова лікувати цих пацієнтів, як ніхто. От є інфекційна лікарня і є центр легеневих хвороб. Оці два заклади, на мою думку, мали бути повністю спеціалізовані на допомогу цим пацієнтам з коронавірусною інфекцією. І обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака. Безперечно, теж надають допомогу. Но моя думка, якщо ви мене питаєте мою думку, є інфекційні відділення в кожній районній лікарні, які можуть лікувати і легкі, і середні форми. Тобто тут має бути, як є у військових, поняття сортування правильне на місцях. Одні лікують сімейні лікарі вдома, легка форма. Середню форму ми лікуємо, мали би лікувати, ну, я говорю, як я це бачу, да? Має бути інфекційних відділеннях в районних лікарнях, а ті випадки, де є, супутня патологія, важкий стан у пацієнтів, вони переводяться в спеціалізовані заклади, на мою думку, це обласна клінічна інфекційна лікарня, і це є центр легеневих хвороб, де є фахівці, які на сьогодні готові надавати будь-яку допомогу. І в одному, і в іншому закладі є реанімаційні відділення, якщо потребує пацієнт штучної вентиляції легень. Про це ми будемо говорити пізніше. От я так бачу цю ситуацію, ну, це я бачу як лікар, якби я це бачу, організацію, взагалі модель. Вона не придумана. Я вам просто хочу сказати один такий простий факт. Як не дивно, сьогодні підводять підсумки Європа. Да?
Європа, яка має фінанси, Європа, яка кадрово, технічно забезпечена краще, ніж ми, яка може вирішити питання, до речі, вони прийняли зразу на другий день рішення, що не продавати апарати штучної вентиляції, а залишати для внутрішнього ринку. Це також вдарило по Україні, і по Росії, і по країнам СНД, які не були готові до цього. І ведучі фірми світові переходять на виробництво апаратів штучної вентиляції. От є Словацька Республіка. Маленька країна, 5 мільйонів населення. В 5 разів більше, ніж Закарпатська область. Модель. Так от вчора повідомляють, що визнано, що в Європі найкраще спрацювали Словакія. Найменша кількість смертельних. 3,3 померлих від коронавіруса на мільйон населення. Тобто приблизно 20 чоловік в Словаччині померло взагалі від коронавіруса. А захворівши було біля 600. І це визнано, що у них показники, які є дуже серйозні. Ми будемо говорити коротко про профілактику, та я хочу вам сказати, що на другий день, як було виявлено коронавірусну інфекцію в Італії, Словацька Республіка заборонила навчання, карантин, середні школи, це дитячі садочки, вищі навчальні заклади. Всі, які були на лижах, відпочинок, Італія, Іспанія, Австрія, всі на карантин. І навіть новий уряд, який прийшов, уявіть собі, що новий міністр закордонних справ, який був послом Словацької Республіки в Сполучених Штатах Америки, 2 тижні був на карантині. Оце показник вимог єдиних стандартів для всіх, без виключення. Не може бути виключення в такій ситуації. Правила гри і закони мають грати однаково для всіх. Тоді вони отримали цей результат. Що маємо ми? Ну, ми маємо те, що маємо. Я казав, тисячі людей на вихідні перетинали кордон в ЧОПі. Я вже не кажу про ті натовпи, які збиралися після заяв, так? Про ті натовпи, які збиралися. Тут недопрацювали багато ланок, і місцева влада, і ми, лікарі, недопрацювали. І тут організаційно треба було більш потужно працювати для того, щоб зменшити цю кількість. Нема нікого сьогодні гарантії. Ні в кого. Нема гарантії, не дай Бог, я хочу, щоб всі були здорові, захворіти коронавірусною інфекцією. Я говорю своїм колегам в Діамеді. Для вас саме велика небезпека – це дорога на роботу, це дома і спілкування з тим, з ким ви спілкуєтеся. Ви не знаєте, хто з ким спілкується. Від сьогодні доказано, що біля 40% і є такі публікації населення з планети Земля перехворіє коронавірусною безсимптомною формою. Не буде симптомів. Пане Юрію, знаєте, це все виходить як в такій, скажімо, притчі про стакан. Оптиміст бачить його наполовину повним, песиміст наполовину порожнім. Бачимо крайнощі в нас у суспільстві. Одні кажуть, що коронавірус – це насправді всесвітній заговор, немає жодних інфекцій. Інші прямо мають панічний страх. Ну, поясніть, будь ласка, що власне є коронавірус? Це ураження легень, це ураження еритроцитів, які наповнюють всі органи киснем, кров'ю і так далі. Чи потрібно насправді боятися? Тому що ось ви теж так сказали, що величезна кількість людей перехворює безсимптомно, і ми навіть не помітимо, що з нами щось не так, але в результаті ми вже будемо носіями. ВООЗ каже про те, що навіть ті, хто перехворів, можуть знову отримати цей коронавірус, і ніхто не знає, які будуть мутації далі. Тобто тут питань мільйон, відповідей я не знаю. Чи є зараз у когось на 100% відповіді гарантовані? Дуже цікаве питання, пані Вікторія. Ви розумієте? На це питання вам сьогодні, я думаю, ніхто поки що не відповість. Якщо говорити серйозно, то найкращі епідеміологи світу, навіть нобелівські лауреати, сьогодні не готові на нього відповісти. Я поясню чому. Ведь ми сьогодні говоримо про те, що пік коронавірусу в Україні буде з 3 по 8 травня. Це перше питання. На наступний тиждень, скажімо. Так, на наступний тиждень. Друге питання. Я вчора читаю, що не наші видання, так? Американське видання є Національний інститут здоров'я в Сполучених Штатах Америки. До речі, настільки потужний, ну, це провідний інститут здоров'я в світі. Да? Вони говорять, що коронавірусною інфекцією захворіє біля мільярда, або перехворіє, точніше. Не захворіє, а перехворіє. Безсимптомна форма, симптомна форма, не дай Бог важкій формі і так далі, але перехворіють. І наступне питання, вони сьогодні говорять про сезонність коронавірусної інфекції. Скажіть мені, ми зараз поборемо цей етап, да? Коли наступить слідуючий сезон? Осінню? Ми не знаємо. Весною? Ніхто не знає. І кожного разу будуть такі карантини? Взагалі, як буде світ жити? Скажіть мені, що буде із економікою? Ну, це зовсім інше питання. Таких країн, як Україна,
Ви говорили про Словацьку Республіку, да? Вони можуть собі це дозволити, або Італія, або Іспанія. Я не говорю про Німеччину, це є взірець. Я не говорю про Великобританію, яка вже вийшла, я буду про це говорити, на клінічні дослідження засобів проти коронавірусу. І ви розумієте, це потужна країна. Якщо брати в цілому, то є питання профілактики, про які говорив, три складові коронавірусної цієї інфекції. Що таке профілактика? Знову ж повертаюся до цього. Якщо нам розповідали, що це тільки Ухань почалося, то це неправда. Перші публікації про коронавірусну інфекцію починаються в 2003 році, коли вона була. Для прикладу вам приведу. Якщо вам сказати, що від банальної, скажімо так, від банальної пневмонії в Україні в січні місяці померло 600 чоловік, банально. Коли ще про коронавірус не йшлося? Не йшлося. Це була вірусна інфекція, це була поєднана із іншими патологіями, скажімо так. Померло 600 пацієнтів. Багато це чи мало? Це дуже багато. Тому що рік тоді помирає біля 7 тисяч людей від банальної пневмонії, яку можна правильно лікувати, діагностувати і займатися профілактикою. Говоримо про коронавірусну інфекцію. Етіопатогенез, да? Тобто причина виникнення. Нам говорили раніше, що основний шлях передачі – це повітряно-капельна інфекція. Маски і так далі, там, скільки годин, при якій температурі він, скільки виживає і так далі. Питання були риторичні, дискутабельні, але це все розповідалося в засобах масової інформації. Прошлий тиждень, знову ж таки, американські автори і автори, науковці, скажімо так, і в Німеччині говорять, що одним шляхом передачі коронавірусної інфекції – це є сльозова орбіта, очі, також сльозові оболонки. Я не впевнений, що завтра будуть дослідження, які будуть говорити, що передається контактним шляхом. Я не знаю, що на це сказати. Я просто задаю собі питання. Та як займатися профілактикою? Можливо, тоді треба Всесвітній організації охорони здоров'я, яка, на мій погляд, спрацювала зовсім неправильно. Вона має бути тою організацією, яка задає тон, як правильно проводити профілактику, як правильно діагностувати. І саме важливо, вона повинна профінансувати сироватку від коронавірусу. Ну, її нема. Що ми бачимо? Поки що. Що ми бачимо? А ми бачимо, що на сьогоднішній день в етіопатогенезі, якщо ми говорили, що вражається легенева тканина, є структурна, маленька така, знаєте, частинка легень, структурна одиниця – це альвеоли. Що таке альвеоли? Це як мішечки, які здуваються, роздуваються, в залежності, як поступає туди повітря. Їх є мільйони. І звідти починається процес враження коронавірусом цих. Але що вражається? Сурфактант. Це той, скажімо, такий невеликий покриття внутрішнє, яке не дає злипатися цим альвеолам. Це нам сказали 2 місяці назад, що основний етіопатогенетичний момент є цей. Тому лікування, рання штучна вентиляція легень, антибіотики і ті препарати, які сьогодні стандарти є. 2 тижні назад заявляють, знову ж таки, Інститут здоров'я Сполучених Штатів Америки національний, що один з механізмів розвитку ускладнень важких, які потребують штучної вентиляції легень, це враження гемоглобіну на еритроцитах, який транспортує кисень. Тобто ще одна причина є. Як із цим боротися? Уявіть собі вагонетки, які несуть вугілля, а вони пусті. Не можна покласти це вугілля, тобто кисень, щоб принести до цих альвеолу, що могло бути поступати кисень в кров артеріально. Знову ж таки, звідки це береться? Ще в 90-х роках, коли я працював в Росії, в Москві, було винайдено блакитну кров, так називаємо блакитну кров. Її назва перфторан. І сьогодні в Європі і в Америці ставиться питання закупки цих препаратів або аналогів, які дозволяють замінити той дисбаланс червоної крові еритроцитів для того, щоб забезпечити, розумієте, киснем тканини легень. Скажіть мені, що це є? І саме основне питання. Якщо ми говоримо про етіопатогенез, ми говоримо про Ухань, там дуже багато є. Біля цього Ухання взагалі є дуже багато питань. Скажіть мені,
Чому до сьогоднішнього дня Всесвітня організація здоров'я і країни, такі як потужні, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Італія і Росія, в тому числі, і Україна, да, не підняли питання аудиту і створення міжнародної комісії, яка би вивчила, а, причини, чому виникла там ця епідемія, б, чому вона пішла по цілому світу, с, хто за цим стоїть. Кому це потрібно сьогодні? Якраз хочу вас питати, ну невже це все почалося з того нещасного кажана, якого з'їли, не з'їли, заразилися на базарі? Ну тому що це, чесно кажучи, ну не знаю, наскільки воно можна вірити цим інформаціям, але багато хто сприймає скептично. Походження вірусу, коронавірусу, чому він саме так розповсюджується? Чому такі епіцентри розповсюдження? Я розумію, що ну, відповіді поки що немає. Пані Вікторія, ви знаєте, ви мені задаєте питання, для мене питання, я простий лікар. Я простий лікар. Я читаю наукові роботи, я спілкуюся з колегами, в тому числі із Ізраїля сьогодні, з Європи, з України, провідними фахівцями. Тому вас і питаю, бо ви спілкуєтесь. Ніхто не може на це питання відповісти. Тому що одні говорять, що це було... Сьогодні точиться дуже проста дискусія. Штучно це зроблено, цей коронавірус, чи він є природнього походження. Є сторонники цього, що це є штучно, це є військові закриті лабораторії, які пройшла в силу об'єктивних, суб'єктивних причин витік цієї інфекції. Інші науковці сьогодні роблять дослідження. До речі, в Нью-Йорку створили Манхеттенську групу вчених. Вірусологи, клініцисти, мікробіологи, в які входить один навіть Нобелівський лауреат, який напряму спілкується з президентом Сполучених Штатів паном Трампом. І вони працюють над тим, щоб також запропонувати один з варіантів сироватки. Тобто вони є посередники між науковим світом і тими, хто може це проплатити. Я вам хочу просто сказати, що таке є сироватка, нова сироватка. Можливо, вона десь була в когось, і я не впевнений. Можливо, її треба десь моделювати, також не впевнений. Але я просто вам хочу сказати цифру, скільки це коштує. Скільки? За даними літератури, від 20 мільйонів доларів до 2 мільярдів доларів. В Великобританії, яка сьогодні вже вийшла із цією сироваткою від коронавіруса, кажуть, що їм не вистачає ще 20 мільйонів, щоб закінчити, тому що у них вже йдуть клінічні дослідження, і вони хочуть в вересні вже продавати цю сироватку від коронавіруса. Дуже потужно стоїть Німеччина. Німеччина стільки потужно стоїть, що вони мають готову сироватку, яку також потребують клінічні дослідження. І уявіть собі, що пан Трамп сьогодні веде переговори, щоб цю сироватку німецька фірма, яка світова фірма, яка виробляє сироватки інші від дифтерії і так далі, могла продати цю сироватку Сполученим Штатам Америки. Є простий факт. Біля 80% всіх фармакологічних фірм кінцеві бенефіціари є Сполучені Штати Америки. Що ви розуміли? От вам проста відповідь на ці питання. І просте питання, ще в кінці я хочу сказати. І от я дивлюся телебачення у нас в Україні. Дуже гарно, що президент Зеленський звернув увагу, він мусить взяти на себе відповідальність, я це так бачу в цьому процесі. Але коли заявляється, що дасться 1 мільйон доларів для тих, хто розробить цю сироватку, ну, повірте мені, ну, 1 мільйон доларів, можливо, треба, щоб закупити то устаткування, і то його не хватить для тих досліджень і розробок, які мають. Бо ну, це моя думка. От є сьогодні світова тенденція. А можливо, пані Вікторія, почекати місяць і закупити сертифіковану, перевірену в Європейському Союзі, ту сироватку, яку будуть собі колоти всі. Всі у світі? Ні, власті мужчі в цьому світі. Ну, починаючи від президента Трампа, Меркель, яка якоби собі зробила певну сироватку, є різні сьогодні інсинуації в інтернеті, засобах масової інформації. І можливо, такі як президент Путін, і інші, оце дати простим людям. А тут стає питання дуже просте. Якщо держава дбає про людей, то вона їх закупить сертифіковані. Не індійську, а сертифіковані. І не пакистанську, так. І не російську. А ту, яка виробляє кращі світові фірми, які пройшли що тестування і сертифікацію, хоча б в Європейському Союзі. Ну, мушу вас перебити, ви таку дуже, знаєте, цікаве, ключове речення сказали, якщо держава дбає про людей. Ну, це вершина всього, так? Якщо держава дбає про людей у нас,
Зрозуміло, що сироватка – це питання не сьогоднішнього дня. Не зрозуміло, коли вона дійде до України, це теж. Скажімо, тому що заяви про мільйон і вигадки нового велосипеда, коли у світі вже його зробили, це інше. Але якщо держава дбає про людей, так, то чому так. У нас постає гостро питання про апарати штучної вентиляції легень? Чому у нас постає питання про незахищеність медиків? Чому у нас постає питання, що на тому ж Закарпатті кожен четвертий медик серед усіх уражених хворий на коронавірус? Причому хворіють медики не тільки працюють безпосередньо з хворими на коронавірус, так? Я відповів на питання. Багато-багато. Ви розумієте, так? Звісно. Рядок. Я розумію, це питання ви дуже серйозне. Давайте розділимо це питання на декілька підпитань. Перше, що ви підняли, давайте штучна вентиляція легень. Надзвичайно серйозне питання. Ви знаєте, коли вирішувати якесь любе питання, от я простий лікар, є економічні питання, я звертаюся до економістів. Є питання навіть сьогодні на такому рівні медицина, що я не можу знати, що є нового у анестезіології, настільки вузько, як фахівець, який є класним. Що є нового у, скажімо так, ортопедії і так далі, і так далі. Що почалося? Срочно, терміново, зразу є покази, треба переводити цих пацієнтів важких на ШВЛ. Але це вже критично. Але штучну вентиляцію легень. Сьогодні Європейський Союз і світова медицина ставить критерії переводу цих пацієнтів на штучну вентиляцію легень. Це коли оксигенація крові менше 92%. Є 100%, 92% вже треба вирішувати питання перевести на штучну вентиляцію легень. Але коли почали в Ухані, в Італії, де одночасно в такому місці, як Мілан, працювало 700 апаратів штучної вентиляції, і вони зробили статистику, вона є приголомшливою. 80% тих, яких перевели на штучну вентиляцію легень, вони померли. 80%. А я вам поясню, чому. Знаєте, я вдячний і як лікар, я вдячний державі, яка зразу вирішила питання закуповувати апарати штучної вентиляції, тому що в Україні їх є приблизно коло 6 тисяч. Всій Україні приблизно, плюс-мінус. Це всіх? Робочих, неробочих? Всіх, робочих, неробочих. Але ніхто не знає аудит. Скільки з них робочих, скільки з них стояло в консервації, скільки ніколи до них не підходили. Ось є такі, що, ще розумієте, при Радянському Союзі були апарати «Фаза», вони ще працюють сьогодні. Є апарати «Бріз», є апарати експертного класу «Хемілтон», кращі в світі і так далі. Є дуже просте питання, що сьогодні фахівці говорять, тільки в виключних випадках, коли є життєві покази, переводьте на штучну вентиляцію легень. До кінця максимально вирішуєте давати кисень, робити різні маніпуляції, тільки там, де потрібно, 100% переводьте. Дуже висока летань. Чому? Для того, щоб проводити кваліфіковано і індивідуально, і це має бути для кожної людини індивідуально підібрано режим вентиляції. Це не можна на будь-якому апараті штучної вентиляції легень робити. Для такої вентиляції потрібні апарати експертного класу. Я ж вам говорю, американці типа Хемілтон. Якщо цього апарата нема, і то, що придумали в Україні, через перехідники з одної фази трьом давати інгаляцію, все. Там результату не буде ніколи. Тому що ми не визначаємо, скажімо так, гази крові. Сьогодні гази крові можна зробити тільки в обласному клінічному кардіодиспансері. Ми не знаємо опір тканин, легень, бронхів індивідуально для хворих. Опір легень. Ми не можемо зробити там індивідуальну, розумієте, вентиляцію. Тому ми маємо такі результати. І такі результати не в нас, а там, де можливості зовсім інші. І друге, інше питання є. Скажіть мені, скільки може один анестезіолог робити одночасно вентиляцію і анестезист? Там, в Італії, в Іспанії, в Німеччині, де це робиться 50, 100, 200, 300 чоловік, ці лікарі падають просто. Тому що реально це обслужити нереально. І в Італії були такі ситуації, що вибирали, кого брати на апарат. І що привозили 90-річний пацієнт, брали молоду людину 30, 40, 50 років і знімали з вентиляції. Це є військова медицина. Це є, розумієте, сортування. Іншого варіанту нема. Хоча це звучить... Не дуже гарно звучить, але... Але це реалії життя, про які ми повинні знати.
Це я не придумав, це є в засобах масової інформації, це є в інтерв'ю провідних лікарів Європейського Союзу, а іншого варіанту не було. Тому от така ситуація. Бо це є вентиляція легень. Да? От вам і апарати, які використовуються для вентиляції легень, штучної вентиляції легень. Це серйозні питання, над якими ніхто. Ну, є ще одне питання, якщо вже ви мене спитали. А забезпечення киснем? Одного моменту 20 людей поступає, якщо навіть є запис. Скільки треба кисню мати? Треба мати кисневу станцію. А вони є? Декого є. А в основному це є балони з киснем. Скільки треба? 100 балонів мати? 200? 300? Я не знаю, скільки треба мати, якщо порахувати той з розрахунку, скільки треба для в одну хвилину для до 10 літрів кисню для вентиляції. В середньому. Від 8 до 10 літрів. Хвилину, вибачайте. Хвилину, якщо є постійна вентиляція. Тому я відповів на ваше питання по штучній вентиляції легень. На сьогоднішній день, я вже перейду плавно до лікування, а потім поговоримо особливості діагностики. На сьогоднішній день, якщо говорити про лікування, то є Британія, яка вже вийшла, і вони вже клінічні розробки мають дослідження цієї сироватки. Є Німеччина, номер 2 в світі, яка готова. І чомусь Китай немає, який перший був, правда? Так. Дивно. Дивно. І такі ресурси в Китаї. Дивно. Що з Росії мовчить, які були так. Спеціальні лабораторії. Чомусь мовчить Америка, Сполучені Штати Америки. Хоча Манхеттенська група, яка над цим працює, то вона ще не заявляє про розробку цих сироваток. Вони ведуть переговори з німецькими провідними фармакофірмами, які вже готові, мають на виході ці сироватки. Ну є один нюанс. Мутація цих генів. Я просто собі задаю питання, що якщо зроблять сироватку від одного гена, да? То поки вона вийде, вже буде все зовсім. Буде ще 5. Так. В чому є ситуація. Тому нам треба думати з вами за профілактику, за попередження, за дотримання правил, за дотримання тих умов, які визначаються класично карантином і так далі, і так далі. Знову ж таки, на перший план виходить і харчування людей. На перший план виходить відпочинок людей і правильний образ життя. Пане Юрію, на превеликий жаль, наш час вичерпується. Насамкінець, що скажете закарпатцям? Чи треба боятися? Наскільки це все серйозно і взагалі, що робити, як жити, взагалі, як з цим далі жити? Жити далі треба всім. Саме складне і саме страшне для людей – це паніка. Треба відкинути паніку, це позитивні емоції. Це людина має себе настроїти так, що ми повинні жити, працювати, рухатися вперед, відкинути депресію, у багатьох людей вже є депресія, відкинути страх. Страх забирає мінус 20-30% своїх внутрішніх сил, які повинні боротися на імунітет, на сильний організм, для того, щоб попередити цю інфекцію. Я не впевнений, що закінчиться це кінцем карантину. Треба розраховувати на довгий період, берегти себе, берегти рідних, допомагати друзям, допомагати людям. І, можливо, треба стати сьогодні добрішими один до одного, добрішими, почути кожного. І це нам дасть можливість декому вижити, а декому стати сильнішим, а дехто стане слабшим. Така життя. Але наша задача, щоб не хворіли діти, і що менше людей померло від цієї інфекції. Дякую вам. Дякую, пані Вікторія. Дякуємо за таку цікаву розмову, вичерпну інформацію. Ну і, власне, ми дізнались багато про що, багато хто ще, напевно, і не знав досі. Тож, будьте здоровими, бережіть себе, своїх близьких, тримайте голову ясною, руки чистими, і тоді все обов'язково буде добре.